В цьому чаті найбільш часто ставлять одне і те запитання. Я думаю, ви знаєте про що? Про стіну Яценюка, яку вам згадували багаторазово. Якщо ми говоримо в контексті того, що, ну, дивіться, завершилася війна, Російська Федерація, ну, вона буде існувати в якомусь форматі ще деякий час. І тому нам буде потрібно вирішувати питання, яким чином відгородитися від цієї держави терориста в першу чергу. І це треба буде робити за чималі гроші, я сподіваюся, які нам допоможуть отримати наші західні союзники. Що втримає наступного разу агресора? Що нам потрібно будувати? Стіну Яценюка, Атлантичний вал чи щось інше, щоб наступне вторгнення стало просто неможливим. Коли я в 2014 році прийняв рішення будувати державний кордон, ну його там назвали спочатку стіна, а потім його назвали Європейський вал, то було чітко сказано, це перша лінія оборони, це державний кордон. На превеликий жаль, фінансування державного кордону, ну, було на мізері. І тільки в минулому році цей уряд Зеленського заявив про те, що вони хочуть витратити 19 мільярдів на завершення будівництва державного кордону. Я не бачив ніде жодних фотографій про те, що російська техніка рухалась через той кусок державного кордону, який був побудований. Я не бачу цього. Я бачу, що російська техніка рухалась по дорогам. А там, де був кордон, вони туди не їхали. Чи може бути державний кордон як велика китайська стіна? Так він і так і не планувався, і він не може бути. Це, дивіться, ну це ж брехня, ну це фікція, це умисна перекручування, маніпуляція. Тоді, коли почалась міграційна криза, пригадуйте, білоруси, коли почали відправляти до Польщі і Так. так далі, тоді на кінець-то наш уряд спохватився і кажуть: о, так цей проєкт Яценюка, він правильний, його треба завершити. А чому ж ви його раніше не завершували? Чи може цей проєкт стати на заваді ракетам, літакам, іншим засобам авіації, дронам? Ну, звичайно, Ну, ні. очевидно, Ну, що це ні, ж... так. Ну, як можна навіть... Ну, це така дешева спекуляція. Тобто... Державний кордон – це обозначення меж країни. Що може стати на заваді російської армії, яка рухалась не через державний кордон, а яка рухалась по шосе, по трасам, де вони їздили? Вони ж не їхали через рви, вони не їхали через ті лінії, які були побудовані. Вони їхали там, де було швидко. Зупинити може тільки сильна армія. Сильна модернізована армія. І наші західні союзники повинні це усвідомити. У нас самі сильні вояки. Але нашим воякам треба саме сильне обладнання, саме модернове. Починаючи з літаків, протиракетної оборони, засобів радіоелектронної боротьби. Настав час, щоб Україна стала насправді ракетною державою.